Сьогодні з води підняли тіло одного з молодих людей, які напередодні перекинулись на човні. З другої спроби таки зібрались районні депутати на сесію. Вивезення сміття у місті здорожчає. Про будівництво комунальної котельні на Раківці. Сьогодні кременчуцькі нацгвардійці святкують день народження. Щиро вітаю, саме час говорити про найбільш актуальне на цю годину. Вчора до пізнього вечора і сьогодні з самісінького ранку продовжувала тривати пошукова операція на Дніпрі. Нагадаємо, п'ятеро молодих людей перевернулися на човні посеред фарватеру навпроти житлового масиву, знаного під назвою Раківка. Із п'ятьох дивом врятувалася одна 17-річна дівчина. Сьогодні близько другої години дня із води підняли тіло одного із молодих людей. Подробиці у Анни Плаксій. Ось вона, та сама човнова станція, звідки у неділю 24 березня вирушив у свій трагічний похід крижаними водами Дніпра злощасний човен «Казанка» із написом «Рятувальний». Цю човнову станцію тут називають «Кострома Третя», і десь з півроку тому вона втратила керівника, чоловіка років близько 50. За справу керування і бізнесу, бо поруч ще й профільний магазин, взявся його син. І спитати б сьогодні у молодого господаря з усією суворістю, як же так, як могли випустити звідси оту шкаралупу, коли навіть ось на стенді висить попередження чорним по білому. Відкриття навігації для маломірних суден 25 квітня 2019 року. Спитати б, та суворе життя виходить вже саме, спитало з нього, за неприпустиме порушення правил, які просто так від нема чого робити, не пишуть. Ви правильно здогадалися. Це саме він, практично очільник станції, сам скинув технічного, як тут кажуть, човна, захопив товариша, продавця з магазину, і на цілий місяць раніше гайнув у навігацію. Охоронниці, яка, звісно, не стала сперечатися з начальством, сказав близько 16-ї вечора: «Ми швидко, туди й назад». Проте що тепер говорити? Юного продавця фірмового магазину «Адмірал» сьогодні першим знайшли і дістали з води працівники оперативних служб разом із волонтерами. Сьогодні друга доба, як тривають пошуки чотирьох осіб, які перевернулися на човні. Сьогодні близько 14 години надійшла інформація від рятувальників, що під час пірнання водолаза було виявлено тіло одного із учасників, яких розшукували. Це хлопець 94-го року народження, який перебував в момент перевертання на човні. Заходи по виявленню продовжуються і зараз, і будуть продовжуватися і завтра. Рідні, колеги і знайомі долучили до пошуків також приватних осіб, які займаються пірнанням, разом з рятувальниками, водними поліцейськими. Вони сьогодні працювали протягом дня на воді. Телекомпанія «Візит» висловлює щире співчуття близьким і рідним загиблих молодих людей. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій у пошуковій операції. До інших подій цього дня. З другої спроби таки зібрались районні депутати на сесію. І понад дві години свого часу присвятили питанням та проблемам районної медицини. Її, як твердять обранці, довели до такого собі зубожіння, так що можна ставити хрест. Тож, які шляхи порятунку медицини Кременчуцького району пропонували, про це і не тільки. Дивіться далі. Врятувати і не дати поставити хрест на районній медицині взяли собі за ідею фікс сьогодні районні депутати і присвятили темі медичній ледь не всі дві години своєї сесії. Адже, як говорять безпосередньо медичні фахівці, Кременчуцький район цього року не лише недоотримав понад 1 мільйон гривень фінансової підтримки від держави, а й стрімко і впевнено втрачає свої професійні медичні кадри. Ми отримали контрольні цифри фінансування в межах 6 мільйонів 188 тисяч 621 гривня, що на 1 800 000 менше, ніж в минулому році. На даний час відсутні лікарі, на жаль, в Новознам'янській, Вільнотерешинській амбулаторіях, Ялинцівській і Лісалівській. Аби ж лікарні у навколишніх селах таки повністю не опустіли від медичного персоналу, вже районні «Слуги народу» запропонували закрити ту кадрову порожнечу влиттям, так би мовити, нової крові за рахунок студентів медзакладів. Я зараз констатую той факт, що медицина ПМСД у нас повністю, я не знаю, як підібрати правильне слово, зруйнована, вщерта.
ніякої мотивації для лікарів. Які програми у нас міжнародні по співфінансуванню залучені? Я вам пропонував, навіть настаював на тому, щоб ви звернулися в медучилище, в медакадемії, там, полтавської, нашої. Навіть є ж училище, де можна взяти начально, дати практику. Зверніться до керівника закладу, хай вам допоможуть. Це ж, ну, вона ж нам, ця проблема від нас не піде. Вона нас буде додавлювати кожен рік. Вже депутат Черниш охрестив таким собі ворогом районної медицини об'єднані територіальні громади. Мовляв, ті не бажають разом із ними співфінансувати медичні установи. Об'єднані громади повністю відійшли від проблем району. Вони повністю зупинилися на своїх проблемах, своїх об'єднаних громад, які вони успішно вирішують. Але ті об'єкти, які стали спільним використанням і в освіті, і в соцзахисті, і в медицині, були ними кинуті, і вони себе ведуть, пробачте, скажу слово Кравченка Василя Анатолійовича, удільними князями. Замість того, щоб разом сплачено отримувати медицину, район, ПМСД, районну лікарню ПМСД, ми витягнули себе всі жили, ні копійки не дали на капітальні вкладення, на ремонти, на обладнання, і маємо сьогодні медицину добиту до ручки. І ще рік-два, і ми не зможемо обслуговувати, якщо нічого не зміниться, населення району. Ще одним ударом для медицини районної, на переконання депутата Черниша, стане фінансування лікарень зі свого фінансового плану. Тобто, коли медзаклад отримує доходи і сам здійснює видатки та визначає обсяг на спрямування коштів на ті чи інші потреби. І вже зовсім скоро те очікує на лікарню районну та первинну медико-санітарну допомогу. Але ж слуги району в той момент дещо пропустили. Починаючи з цього року, районна лікарня з 1 квітня, а ПМСД вже із нового року повинні фінансуватися згідно свого фінансового плану. Ми тільки сьогодні будемо затверджувати положення, а я запитую тих, хто повинні це зробити, а чому ви не зробили по ПМСД ще рік назад, коли я бачив, що бідні люди із недугом, з Ялинців, з Піщаного не будуть навіть захищені медичним обслуговуванням. А коли вони підуть в Кременчук або поїдуть в Київ, Полтаву, їх обдеруть як липку, і називається сума вже сьогодні за будь-яка дешева операція, починається від 30-50 до 150 тисяч гривень, то це населення нашої країни залишиться 10-15 мільйонів. Відтак, з другої спроби голосування районні обранці затвердили програму фінансового забезпечення районних лікарень. Але ж питання, де брати на те фінанси, поки що залишилось відкритим. Говорили під час сесії і про запаси інсуліну для жителів Кременчуцького району. За словами головного лікаря Кременчуцької центральної районної лікарні, ліки поки що є, але їх не вистачить навіть до літа. Надійшов лист від Департаменту охорони здоров'я про необхідність нам надати розрахунки по інсулінах відповідно хворих, які у нас зареєстровані. І при цьому є така примітка, що звертаємо увагу на необхідність планування видатків з місцевого бюджету щомісячно для забезпечення відповідної категорії хворих в повному обсязі. На жаль, на сьогоднішній день, прогнозуючи запитання, яка потреба і які кошти виділені, я вам відповім, що потребу ми надали в інсулінах. Кошти ми ще не отримали. Ми забезпечені інсулінами включно квітень місяць. Деякими видами інсуліну 6 місяців. А з 1 травня буде, давайте доживемо, що буде. На краю прірви нині, за словами медиків, стоїть і районна стоматологія, яка скоро і взагалі може просто зникнути. І нині стоматологів району було переведено на 0,25 ставки заробітної плати. Всім лікарям і медичним сестрам запропоновано робота на 0,25 ставки у амбулаторіях загальної практики сімейної медицини і в поліклініці Кременчуцької центральної районної лікарні. Частина людей прийняли ці умови, частина людей написали заяви на звільнення. Яка це частина? Я на сьогоднішній день два лікарі не написали заяви на продовження трудових відносин і дві медичних сестри. Санітарок ми скоротили повністю. Аби ж того не сталося, у головній районній будівлі задумались над тим, аби об'єднані територіальні громади таки самі фінансували стоматологів.
На завершення ж теми медичної районні обранці в ході довгих суперечок сформували комітет для проведення конкурсу на посаду керівника Кременчуцької ЦРЛ та розглянули порядок формування наглядової ради Кременчуцької центральної районної лікарні. Наостанок сесії районні депутати прийняли звіт роботи за рік прокурора міста і району Дмитра Демченка, а також заслухали плани головного поліціянта району про так зване всевидяче око, яке буде фіксувати всі правопорушення у районі. На даний час у нас дуже позитивний є результат Медовицька ОТГ, де у нас установлений, скажімо так, поліцейська станція, яка облаштована камерами відеоспостереження, які розташовані по всій ОТГ. Як не добре, так і зараз починається встановлення камер відеоспостереження у Максимівці. Що стосується інших ОТГ і сільських рад, також проводяться зараз бесіди для того, щоб встановити камери відеоспостереження. На тому, власне, сесійне засідання районні обранці і завершили. Наш час триває, вивезення сміття у місті таки здорожчає, але не набагато і після затвердження відповідного регуляторного акту. Причому причина зростання витрат громади – не зміна тарифу. Всьому виною перегляд норм утворення відходів, а ще, як говорять у мерії, самі мешканці, бо стали більше смітити. Тож про відходи, а ще про алкоголь – далі у викладі Оксани Цокор. Настав час, говорять, на КТП 1628 переглянути норми вивезення твердих побутових відходів. Для населення такі затвердили у 2009 році, для підприємств і установ – у 2012-му. І з плином років вони втратили актуальність. Причина – мешканці міста щороку смітять все більше і більше. Ви ж бачите, скільки пластиків, скільки упаковок, і це стала динаміка, що обсяги зростають. Наші підприємства з харківською фірмою був заключений договір у 2017 році, на підставі яких вони на протязі року, протягом 4 сезонів, фактично здійснили вимірювання. А вже у 2018 році був заключений договір на проведення аналітичних розрахунків і вже визначення фактичних норм. Для прикладу, якщо у 2015-му було вивезено 53,5 тисячі тонн сміття, то за три роки у 2018-му річний показник збільшився на 24 тисячі 700 тонн і склав понад 78 тисяч тонн. Відтак на підприємстві і заповзялися змінювати норми. Ріст невеличкий – до 2%, і для громади це буквально копійки. Якщо на даний час діюча норма була для будинків упорядкованих 2,22, а планова норма 2,26, то щомісячно на підставі діючих тарифів населення платило 21,96, а буде платити 22,32. На підприємстві обіцяють, після перегляду норм сміття будуть вивозити частіше. Але чи стане сміття на контейнерних майданчиках менше – не гарантують. Головний комунальник міста каже, контейнерні майданчики на смітники перетворюються не через кількість відходів, а через людей, які ті відходи розкидають довкола. Скільки разів КТП не вивозило і негабаритне сміття, скільки ми не вкладали місцевих коштів з місцевого бюджету на облаштування будівництва нових контейнерних майданчиків, ситуація на сьогоднішній момент, на жаль, не покращується. Чому? Тому що зараз ви ж бачите, який склад сміття на місцях негабаритних. Це не якісь там великі речі, там шкафи, дивани, там скло якесь. Це звичайні сміттєві пакети. Сміттєві, звичайні. Це говорить про те, що люди просто не складають сміття в контейнери. У підсумку регуляторний акт благословили і відправили на затвердження виконкому. На чергове обговорення винесли й інший документ, який віщує містянам – заборону продажу алкоголю вночі. Нагадаємо, намір владників ввести сухий закон для охочих купити оковитою з 22 і до 8 ранку вже не раз наштовхувався на супротив представників дрібного бізнесу. Алкогольне лобі перемагало і під час голосувань у сесійній залі. І ось знову регуляторний акт виносять на суд мешканців міста. Дуже багато міст України, навіть маленьких територіальних громад, сіл, дуже багато вже поприймали такі рішення. Не можна сказати, що це зовсім вирішить питання пияцтва в Україні, але кожен крок, який направлений на зменшення пияцтва,
він дає свої позитивні результати. Дотримання заборони в разі прийняття будуть контролювати поліціянти. А ось розливайок, які в нас, так би мовити, об'єкти ресторанного бізнесу, регуляторний акт знову ж таки не зачепить. Не зачіпає він нині і душевних струн підприємців, говорять у мерії. Принаймні, письмових нарікань у владників немає. Ми направили листи керівникам наших найбільших торгових мереж. Направили з проханням, щоб вони висловили свою думку письмово. Направили тим підприємцям, від яких було письмове звернення стосовно того рішення, ну, попереднього. На жаль, на сьогоднішній день відповіді немає ще. Ми просили не обов'язково, можна було направити на електронну адресу, слідкує Олександр Васильович, жодного немає, ні позитивного, ні негативного. В мерії сподіваються, що цього разу таки вийде перемогти алкогольне лобі і заборонити продаж спиртного в нічні години. Відзначимо, регуляторний акт тільки почав свій шлях до затвердження. Документ оприлюднено на сайті мерії, і містяни мають місяць на висловлення пропозицій до документу. Ну і владники продовжують будувати власну комунальну котельню на Раківці. Будувати поки що на словах та у планах. Хоча, як твердять, у дечому таки просунулись. Вже майже розроблено технічну документацію виносу магістральних мереж і зони будівництва майбутніх теплогенеруючих потужностей. Подробиці у наступному сюжеті. Тож, як пролунало, вже майже на виході проєкт виносу магістральних мереж із зони будівництва майбутньої комунальної котельні. Якщо все складеться, як запланували, то вже у квітні владники зможуть оголосити тендер на придбання матеріалу, а у травні – розпочати роботи. Тобто до наступного опалювального сезону ми вже почнемо експлуатацію нової мережі, так? Вже присутні депутати наполягали на встановлення якихось певних термінів виконання робіт із перенесення тепломереж. Адже як вже далі пролунало з вуст самих чиновників, розтягнути можна надовго. 2-3 місяці на винос. А що проєктом передбачено? 3 місяці у нас є. Ми ж не зможемо бачити, знаєте, там не встигли, почекайте, будь ласка, пару місяців там, до січня. Якщо дійсно розтягнути до січня, то саме стільки без гарячої води залишатимуться мешканці Раківки, яким до гарячого зневоднення, певно, вже не звикати. Ми повинні ще надати інформацію, що після початку проведення робіт мікрорайон Раківка буде без гарячої води. Тобто ми всі повинні попередити мешканців Правобережжя і представників вагонобудівного заводу, що технічно, технологічно ми не зможемо подавати теплоносій для гарячого водопостачання на правому березі. Лише після введення в експлуатацію нової ділянки винесення теплового режиму теплопостачання і гаряче водопостачання зможуть бути відновлено. Розробили вже і графік будівництва самих теплогенеруючих потужностей. У мерії сьогодні тішаться, буцімто на проєкт котельні отримають грантові, тобто ті, які потім не потрібно буде повертати кошти. Є підтвердження, що вже є ці кошти. Протягом березня проведений буде тендер, і ми на наступному тижні очікуємо всі підсумки, вже, які там в нього є. І з квітня, це теж нам офіційно повідомили, команда від цієї датської ДНІДИ НЕФКО буде працювати в нашому місці. Ну а вже далі перейдуть безпосередньо до головного фінансового питання. До нового року ми також плануємо підписати з ДНІДОЙ фінансову угоду. Але як вже неодноразово лунало, тією угодою з закордонними кредиторами міські владники затягують на шиї платників податків черговий зашморг. Адже віддавати позичені до 12 мільйонів євро кредиту разом із усіма відсотками чиновники будуть із міської скарбниці. Ну і якщо все вийде так, як задумали, і кошти швиденько отримають, і тендери проведуть, і з будівельниками домовляться, то вже наступного опалювального сезону комунальна котельня на Раківці має запрацювати, обіцяють у мерії. Але, звісно, подивимось. Дуже такий оптимістичний сценарій, що ми з вами 20-21 рік вже опалювальний сезон зустрічали на новій генерації. Про
продовжимо випуск. Вони прохають гідної зарплатні за нелегку та виснажливу роботу, а їх не чують. Відтак, працівники птахофабрики, розташованої у селі Потоки неподалік Кременчука, вирішили привернути увагу керівництва до проблеми вже з екранів телебачення. Адже, як зізнаються, замовчувати стан справ вже не сила. Нас дуже важка жіноча праця, а оплачується копійками. Ніхто за переработку нам нема ніяких ні відгулів, ні доплат ніяких. Хоча раніше, я так розумію, як я прийшла на роботу, то нам доплачувалося щось. Ми за місяць одробляємо і 210, і 220 годин. Ну, у нас у табелі стоїть 170. То нові приходять, уходять, тому що за таку зарплату ніхто не хоче працювати. Хоч би хтось з руководителів став, зміну хоча б відстояв і подивився, скільки він би собі заплатив за ці гроші. Буде він працювати чи ні? Собрати 900 ящиків яйця в день для людини – це дуже важко. Ми, ну, 1100, ми падаємо з ніг. Просто в нас вже, вірите, сльози накатуються, і ми вже терпіли, ну терпець слухно, скільки вже можна з нас іздіватися. Ми хотіли, щоб нам дійсно додали заробітну плату, та, яка нам належить. Більшість із цих жінок на птахофабриці працює сортувальницями і пакувальницями. Вони щодня ретельно відбирають і формують сотні ящиків яєць. Робота, кажуть, важка і виснажлива. Проте, нарікають жінки, замість того, щоб відчувати зростання зарплатні, навпаки, стали отримувати менше. У мене була перший місяць зарплата 10 тисяч, отримала, навіть більше, 10,5. Так і думалося, що. А на другий місяць нам просто її забрали, от зовсім забрали, до половини. Сказали, що неправильно у нас комп'ютер вас умножив. Ну ми то цю роботу, яку робили, таку і робимо, ну зараз получаємо, навіть 5 тисяч немає. Всі це прекрасно знають, але на нас ніхто не реагує. Взагалі ніхто, ні наше руководство, ні Полтава, поки ми відносилися, поки нам начисляла наша бухгалтерія заробітну плату, була зарплата в нас більш-менш нормальна. Ми могли щось добитися. Відколи почала Полтава начислять, ми нічого не добиваємося. Нам обіщали, що повисять. Ми отам як робили протез, ми відказалися від роботи, ну прийшов директор, говорив нас, ми почали працювати. Через 3 дні до вас прийдуть з бухгалтерії люди і все вам розкажуть. Вони прийшли, нас обрадували, сказали, ящик яйця вас коштує 2,25. Ну, ми до цього щось не обращали внимання, скільки в нас коштував до цього ящик яйця. Оказується, до цього ящик яйця в нас коштував 2,50, нам зробили 2,25. Вже готується звільнятися обліковець Світлана. На роботу жінка їздить з омельника і зізнається, обіцяний робочий транспорт відмінили. І тепер вартість проїзду навіть не відшкодовують. Усіх возять, усіх, навіть місцевих потоцьких. А ми добираємося своїм ходом. І ми добивалися, щоб нам виплачували гроші, на дорогу давали вже більше 2 тижнів. Я написала заяву на звільнення. Тому що я устроювалася на роботу, як устроювалася, нам обіцяли, що нас будуть забирати з дому і доставляти служебним транспортом. Це нам не вигідно, тому від цього маршруту відійшли. А вирішується питання зараз о возміщенні їх проїзду. Ну, поки ще до кінця не вирішили. Це ситуацію пояснює інженер з охорони праці. Адже, як запевняє охорона, директора на території під час зйомки не було. А керівник є, директор? Немає, він командировки. Натомість нам пощастило поспілкуватися з інженером з охорони праці. Як стало зрозуміло під час розмови, питання підвищення зарплатні і оплати понаднормових працівники дійсно ставили і не раз. Всі ці питання вирішуються з нашим хозяевами, будем так говорить, им объясняли, почему это происходит. Потому что если на одном складе недоработка, на другом переработка. В сумме оно получается 8 часов. Вот. Платим как за 8 часов. Людина стоит и працює не 8 годин. Вот если вы сегодня 4 часа проработали, завтра сколько должно проработать, чтобы было 8 на 2 дня? Ну, якщо хто не нравиться, ми ж не заставляємо працювати, пожалуйста. А чи знають про це керівництво і чи відбувається? Все знають, працюємо, приглашаємо людей, приходять люди. А щодо зарплатні людям взагалі варто? Людям об'ясняли, заробітна плата не менше, ніж в інших підприємствах. Таке діло. Ну, якщо людину щось не устраює, значить, що ми можемо сказати? Нормові? Це нормировщик треба питання задавати. У нас не нормує робочий день, розумієте? В тому сенсі, що ми
неділю набираємо 40 часов, але не більше. Працівницям чоловік радить вступати до профспілки і відстоювати власні права зсередини. Проте люди обурюються. Саме відсутність діалогу і змусила їх звернутися до ЗМІ. Для того, щоб ось тут стояти, треба спілкувати питання, піднімати там, розумієте? Ми піднімали неодноразово. І через що? Що нас заставило вийти сюди? Бо там ніхто уваги на нас не звертає. Він це прекрасно знає. З 5 до 7 один у нас повинен йти начислення заробітної плати. З 8 і вище вже йде нічна зміна, повинні платити двойні. Нам цього ніхто нічого не платить. Хай піднімуть зарплату, і люди не будуть розчитуватися, будуть наоборот біжати, як говориться, проситися на роботу. Підприємство прибільне, воно не убиточне. Торгують гроші дуже хороші. Тим більше на експорт. На експорт да, відбираємо, там дуже хороші. І нам нема нічого. Повинна бути гідна зарплата. Ми відбираємо яйця на експорт, і ми дуже їх дуже тщательно відбираємо. Ну, за нашу роботу зарплата зовсім не гідна. Відтак все, чого прохають працівниці яйцескладу номер 1 Кременчуцької птахофабрики, розташованої у селі Потоки, бути почутими і отримувати гідну зарплату за відпрацьований час. Сьогодні кременчуцькі нацгвардійці святкують день народження. 5 років тому під час анексії Криму та напруженої ситуації на Донбасі Верховна Рада прийняла закон про Національну гвардію України та сформувала військову структуру на основі внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. Тож 26 березня стало святом мужніх захисників нашої країни, які охороняють спокій на вулицях міста та несуть службу у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Пане полковнику, особовий склад військової частини 3059 з нагоди святкування річниці Дня створення Національної гвардії України вишкли. Перший заступник командира частини начальника штабу майор Неділя. Слава Україні! Героям слава! Разом з усією країною сьогодні відзначає своє професійне свято і Кременчуцький батальйон Національної гвардії України, військова частина 3059, створена майже 19 років тому у найбільш проблемному за кількістю правопорушень районі нашого міста Молодіжному. Як згадували на святкуванні, спочатку звернулись до Міністерства внутрішніх справ із проханням надіслати до Кременчука більше дільничих міліціонерів, але натомість вирішили організувати тут свою військову частину. Віддали під неї колишній дитячий садок, і, як зізнаються, потрібно було усе – від КПП до ложику їдальні. А ще розповідають, мало хто знає, але раніше на території частини зберігали велику кількість боєприпасів. Ми звернулися до Міністерства оборони, а давайте ми разом з підприємствами, організаціями вивеземо ці снаряди. І от 15 років тому назад 60 тисяч тонн снарядів з території 90 гектарів було вивезено з території Автозаводського району міста Кременчуга. Вони були в Балаклеї, Новобогдановки, Артемовські, Ічні-Чернігівській області. З гордістю, хоча ідея й не прижилася, пригадали й кінний взвод, що налічував 6 коней і недовгий час діяв при місцевій нацгвардії. Коли у 2014 році розпочалася війна на Сході, нацгвардійці стали на захист кордонів нашої держави. 286 військових з цієї частини мають посвідчення учасника бойових дій. На щастя, військова частина не зазнала бойових втрат. З перших днів проведення антитерористичної операції військова частина 3059 Національної гвардії України залучалась до проведення цих заходів, починаючи з-під Слов'янська, Попасної, Лисичанськ, побережжя Приазов'я. І по сьогоднішній день ми разом з вами виконуємо завдання з честю в місті Маріуполь та Маріупольському районі. Перш за все, хочу побажати вашим сім'ям добробуту, злагоди, щоб ви завжди з завдань поверталися цілими та неушкодженими. Привітати нацгвардійців зі святом зібралися міські чиновники, керівники місцевих підприємств, які допомагають матеріальними ресурсами і виконанням ремонтних робіт всередині частини, виконавці із самодіяльних колективів міста і навіть священнослужителі. Кожна справа стає богоблагословенним, якщо ми робимо її з добрими помислами. Якщо ми подивимося на людину зі зброєю, ми можемо побачити як добру людину, так і злу. Бо зі зброєю можна зробити як добро, так і зло. І в випадку вашої частини ви робите добро, значить ви робите Божу справу.
Самі ж, так би мовити, винуватці свята отримали численні нагороди, як то грамоти, подяки і чергові військові звання. Служу українському народу. І, звісно, не обійшлося без словесних привітань від колег по службі. Патрульним поліцейським міста Кременчук за честь спільно з вами нести службу по забезпеченню публічної безпеки і порядку на вулицях нашого міста. Користуючись нагодою, хочу вас привітати з 5-ю річницею з дня створення Національної гвардії України. Побажати вам, де б ви не перебували по довгу служби, завжди повертатись додому в гарному здоров'ї. Ми з вами не словом, а ділом виконуємо всі ті обов'язки, які на нас покладені керівними документами, законодавчими актами, і доказуємо, що Україна має право жити в цьому світі, і ми з вами на Богом даній вільній землі, незалежні, суверенні в нашій державі. Хочу, командир, побажати тобі, щоб кількість особового складу, озброєння та військової техніки, яка виходить на бойові завдання, завжди відповідала кількості, яка пересікає кордони нашого прекрасного міста Кременчук. Тож до численних привітань, які лунатимуть сьогодні на адресу нацгвардійців, приєднуємося і ми. Бажаємо безпечної служби усім, хто стоїть на варті миру і спокою, закону і правопорядку, та завжди повертатись із завдань живими та неушкодженими. На сьогодні у мене все. Усім щиро дякую за довіру та пропоную дізнатися, що прогнозують нам синоптики. Але за будь-якою погодою усім теплих думок і таких же розмов. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Найближчої доби в Україні утримуватиметься прохолодна погода. Місцями випаде мокрий сніг. У деяких областях в день температура повітря знизиться до плюс 3, плюс 6 градусів. 27 березня на заході країни у Львові хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. Термометри зафіксують від мінус 1 до плюс 7 градусів. Торгова марка «Гармонія» – твоє гармонійне життя. Молоко пастеризоване жирністю 2,5% від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. І знову до синоптичних прогнозів. На півночі країни у Києві переважатиме хмарна погода. Протягом усього дня йтиме дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 1 до плюс 7 градусів. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі сонце від ранку заховається за хмари і майже не визиратиме. Вдень дощитиме. Термометри зафіксують від 3 до 9 градусів тепла. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові протягом дня хмарно і прохолодно. Можливі невеликі опади у вигляді дощу. Термометри зафіксують від 0 до 6 градусів з позначкою «плюс». У центрі країни, а саме у Полтаві, від ранку і до вечора утримуватиметься хмарна погода. Вдень очікуємо сильний дощ. На стовпчиках термометрів від мінус 1 до плюс 7 градусів. Ідеальний десерт? Який він? Він піднімає настрій, дарує насолоду. Він зроблений з відбірної сировини. Це десерт від торгової марки «Гурман Фемелі». Скуштуйте та переконайтесь. «Гурман Фемелі» – солодка радість для тебе. Далі про погоду на 27 березня у Кременчуці. За прогнозами синоптиків, буде малосонячно і мокро. Вже вранці за вікном суцільна хмарність, можливий дрібний дощ. Температура повітря становитиме від плюс 3 до плюс 6 градусів. Вдень небо залишатиметься хмарним, дощ пуститься з новою силою. Термометри зафіксують 5 градусів вище нуля. У темний час доби очікуємо не менш похмуру погоду. Можливий дощ зі снігом. Стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс 2 градуси.